В мережі нам роками нав'язували те, що Adobe – це стандарт індустрії, і без її підписки ми не можемо вважатися нормальними креаторами. Але сьогодні світ змінився догори дригом, і з'явилися дуже серйозні аргументи проти Adobe-вської екосистеми. І цей аргумент – це DaVinci Resolve. Всім, хто так чи інакше стикався зі створенням відеоконтенту, відомо, що це дуже прогресивна монтажка, яка з дуже великими темпами набирає популярність останні роки. Але мало хто знає, що це був лише професійний софт для кольорокорекції фільмів голлівудського рівня. І тільки після покупки компанією Blackmagic DaVinci реально почала розвиватися. І ось зараз ми маємо можливість пакетної обробки фотографій прямо всередині програми. До речі, саме в ній я зараз і роблю пакетну обробку фотографій. Признаюся, до цього в мене був грішок, я користувався підпискою Adobe, тому що в них був достатньо прикольний інноваційний штучний інтелект всередині їх програм, які вони запровадили в свої програми декілька років тому. Але зараз я повністю відмовився від цієї голки. На даний момент мій набір для роботи з фотографіями виглядає саме так. Для пакетної обробки фото в мене працює вкладка «Фото» в DaVinci, а для більш детальної обробки та певного графічного дизайну – Affinity. І я чомусь нічого не втрачаю при переході між цими програмами. Якщо ви вже працювали з програмами Adobe і у вас є якесь внутрішнє бажання спробувати щось інше, або ви тільки занурюєтесь в світ обробки фотографій, то це відео вам точно буде корисно. Давайте з вами розберемося, як з цим всім працювати без вишуканих підписок на екосистеми. Привіт, Ютубе! Давайте спершу розберемося, що таке екосистема, яку нам так сильно продають маркетологи. На прикладі той самої Adobe вони просувають безшовну роботу між їхніми програмами. Тим самим будуючи нам золоту клітку, з якої потім нам дуже важко вилізти. Тому у головах багатьох креаторів укорінилася думка, що саме зв'язка Lightroom та Photoshop працюють як одне ціле. Фото, яке ви обробляєте в Lightroom, можна швидко доопрацювати в Photoshop, а потім за потреби повернутися до Lightroom та змінити там щось. Все зміниться в обох програмах. Звучить як магія. Але давайте трохи заглибимося в сам процес цієї роботи, щоб зняти рожеві окуляри і зрозуміти, в чому полягає ця магія. Те, що прийнято називати екосистемою Adobe, це їх власний закритий формат, в якому передається вся інформація про документ з однієї програми в іншу. Тобто це звичайний обмін файлами, які працюють тільки всередині програми Adobe. І найголовніше, що ці файли не читаються аналогічними програмами. Це класичний маркетинговий прийом. Створити проблему, а потім продати її рішення. Тому у багатьох креаторів виникає думка, що щоб бути в нормальному робочому процесі, треба використовувати лише ті програми, які вже затверджені десятиліттями в індустрії та які працюють між собою безшовно. Це, звісно, здебільшого міф. Можливо, колись так і було. Сотні тисяч креаторів зі всього світу точно не дурні. Але сьогодні, завдяки таким гравцям, як Blackmagic та Canva, правила гри стрімко змінюються. Якщо ви цього досі не помічаєте, то ви багато втрачаєте. Нещодавно Canva, гігант в світі дизайну, придбала компанію Serif, яка і створила Affinity Photo, Affinity Designer та Affinity Publisher, і об'єднала всі їх продукти в одну програму, яку назвали просто Affinity. А тепер найцікавіше. Компанія Blackmagic, яка є творцем DaVinci Resolve, почала тісну співпрацю з ними. На практиці це означає те, що ви можете створити складний проект в Affinity Photo з розширенням .af і відкрити його прямо всередині DaVinci, без додаткових переформатувань. DaVinci ніяк не стискає якість зображення і може навіть бачити шари проекту, які можна обробляти та анімувати навіть у вкладці Fusion. Чим це не екосистема? Тільки користуватися цим можна офіційно безкоштовно. Але праця між різними програмами насправді полягає в тому, що ви використовуєте правильні формати, які читаються різними програмами. Наприклад, для обробки фото в растровому редакторі після проявки насправді вистачає і звичайного формату JPEG. А для подальшої кольорокорекції вважається найкращим форматом без втрат це формат TIFF або в народі TIFF. Такий підхід вам дає один проміжковий крок з форматуванням, але саме так ви можете оптимізувати пайплайн вашої праці з абсолютно різними програмами. Щоб зрозуміти мій підхід, треба розділити процес роботи з фотографією на два великі всесвіти – пакетну обробку та растрову обробку. Пакетна обробка – це конвеєр. У вас десятки, а то й сотні фотографій, і вам треба їх швидко переглянути, відібрати найкращі, виправити пересвіти та недосвіти та накинути однаковий колір на всю серію одночасно. Традиційно для цього використовується Lightroom. А ось, наприклад, студійні фотографи обожнюють Capture One за те, що в ній дуже круто реалізована кольорокорекція та дуже класно працює фотографування прямо всередину комп'ютера. Відверто кажучи, це і для мене
мене улюблений пакетний редактор фотографій. І якраз до нього, я вважаю, DaVinci треба трохи дорости. Але він не коштує достатньо недешево. І теж, до речі, по підписці. Усюди ця підписка. До речі, користувачі Mac обирають частенько програму Pixelmator. Бо це рідна програма для Mac. Усі ці програми роблять одне і те саме. Вони працюють з сирими форматами файлів з камер і дозволяють робити базову обробку для купи зображень. Растрова обробка – це вже більш точна робота. Коли береться вже проявлений в пакетній обробці файл і редагується точково за допомогою віртуального пензля та різних технік, працюючи над певними пікселями зображення. Можна чистити шкіру, виправляти світло на зображенні, домальовувати деталі та прибирати зайві. Ну і, звісно, робити важкі та цікаві колажі. Це вже якраз територія Photoshop. Більшість так і працюють у зв'язці Lightroom плюс Photoshop. Але я свідомо перейшов на пропозицію від Blackmagic. Звісно, мені легко казати, бо в мене немає купи задач в потоці, але я і до DaVinci дуже сильно звик за всі ці роки. Тому для пакетної обробки фотографії я зараз працюю тільки в програмі для кольорокорекції кіно. Я розумію, виглядає абсурдно. Навіщо робити фоторедактор у відеомонтажці? Тим паче ніхто їх наче про це і не просив. Але навіть в першій своїй версії воно виглядає дуже зручно і прийнятне для роботи з постійним потоком фото. Програма без проблем читає RAW-файли від ключових гравців ринку. Canon, Sony, Fujifilm, і список постійно буде розширятися. У цій вкладці ви робите всю ту саму чорнову обробку, до якої звикли в класичних фоторедакторах. Ви проявляєте фото, працюєте з експозицією, відновлюєте деталі в пересвітах. Це дуже знайомо і зрозуміло. Але це лише частина всіх можливостей, які пропонує нам DaVinci. Початок пакетної обробки в DaVinci Resolve виглядає так. Після відкриття програми ви переходите одразу у вкладку «Фото». Вже в ній ви знаходите вікно Media Pool і просто перетягуєте туди всі свої фотографії. І прямо тут можете створити новий фотоальбом або за допомогою контекстного меню, або за допомогою комбінацій клавіш Ctrl-N. І перетягуєте необхідні фото з медіапулу в цей альбом. Далі ви можете позначити різними способами ваші світлини. І зірками, і різноманітними кольорами. Вся робота з проявкою проходить у правій частині інтерфейсу. Тут ви можете зробити всю базову обробку фото. Але будьте уважні, бо шумоподавлення не працює в безкоштовній версії DaVinci Resolve. Після того, як ми проявили усі RAW-файли, ми можемо перейти до козира DaVinci у вкладку Color. І ось тут класичні фоторедактори нервово курять остери. DaVinci працює не з шарами, а з нодами, тобто вузлами. Вони як водопровідна система типу пайплайну. Ви бачите, звідки тече зображення і куди воно йде. В одній ноді я роблю базовий контраст, з неї я виводжу дві окремі паралельні ноди. В одній фарбую передній план, в іншій задній. Також можу робити паралельну обробку різних відтінків. І всі ці ноди існують незалежно. Це дає такий рівень контролю, з яким фотографам раніше не доводилося працювати. І головна фішка для пакетної обробки, оскільки DaVinci Resolve створений для того, щоб фарбувати фільми, де кадри змінюються кожну долю секунди, копіювання кольору тут блискавичне. Я зробив колір на одній фотографії, виділив 100 інших кадрів цієї локації і натиснув одну кнопку. І ось усі ці фотографії пофарбовані за 1 секунду. І далі можна редагувати маски, додавати ще різних обробок окремо для кожної фотки. І якщо цього було мало, давайте поговоримо про штучний інтелект. DaVinci Resolve Studio сьогодні має настільки потужні вбудовані інструменти Resolve FX, що вони заміняють години нудної ретуші на лічені секунди. Вам потрібно обробити портрет? Беремо інструмент Face Refinement, нейромережа сама знаходить обличчя в кадрі і створює навколо нього маску. Далі у вас з'являється проста панель, де ви повзунками розгладжуєте шкіру, прибираєте мішки під очима, додаєте блиск в очах і навіть змінюєте освітлення на обличчі. Те, що по растровому редакторі зайняло би десь 30 хвилин клонування пензлем, тут займає десь 30 секунд. У вас може з'явитися логічне питання. Якщо DaVinci такий всемогутній, навіщо растровий редактор? Насправді, в багатьох випадках на цьому можна і завершити роботу над фото, бо DaVinci закриває десь 90% потреб. Але іноді і справді бувають такі задачі, з якими нейромережі погано справляються, і там треба попрацювати ручками. Попрацювати пензлями та штампом, зробити складне нашарування, працюючи з растровими масками, або додати графічні елементи. Саме так я обробляю фотки в Affinity. Приємно те, що це поки що повністю безкоштовно. Єдине, за що ви можете заплатити, це за підписку за генеративний шаї від Canva. Але воно поки що працює об'єктивно гірше, ніж в тому ж Photoshop. Тому для цих цілей краще використовувати інші шаї інструменти, про які поговоримо в наступних відео. Класно те, що я не залежу від якогось одного софту, і я можу обирати те, що підходить для мене більше. DaVinci, Affinity, може колись осилю Blender для роботи з 3D. Коротше, мені
реально потрібна ваша підтримка у вигляді ваших лайків, щоб я хоч колись закрив ці гештальти. Уся ця історія з найкращим софтом, підписками та нескінченними суперечками, чий інструмент правильніший – це все шум, друзі. Він тільки заважає нам створювати контент. Ми часто потрапляємо в пастку суспільного схвалення. Здається, що якщо використовувати ту саму програму, що й топовий фотограф з Instagram, то наші роботи автоматично стають кращими. Ми купуємо дорогі підписки, відчуваємо провину, коли не відкриваємо програму місяцями. І врешті-решт вигораємо. Правда в тому, що інструмент має слугувати вам, а не ви йому. Немає жодного значення, де ви крутите повзунки – в Lightroom чи у вкладці фото в DaVinci Resolve. Важливий лише ваш комфорт та позитивний досвід. Мій достатньо нестандартний сетап із DaVinci та Affinity працює ідеально саме для мене. Він мені дає достатню швидкість, повний контроль та свободу від екосистем. А який інструмент дає свободу вам? Напишіть у коментарях, у чому ви зараз обробляєте свої фотографії, і чи готові ви ризикнути і закинути їх у програму для кольорокорекції кіно. Не відмовляйтеся від втілення своїх ідей в життя через неправильну програму, але шукайте свій комфортний процес та працюйте з тим, що у вас вже є, і робіть контент в задоволення. Ці відео, як завжди, я вважаю, що будуть достойними для вашого просмотру далі, а ви залишайтеся на каналі ArnVMG, а плюс